19 грудня у Смілі підняли питання щодо встановлення на прилеглій території до праць Міломаш на вулиці Незалежності меморіального пам'ятного знака Анатолія Шпаку. Нагадаємо, він тривалий час очолював роботу Смілянського машзаводу і навіть отримав звання заслужений машинобудівник України. Проте громадськість не бажає бачити меморіали на центральних вулицях Сміли. Про це заявив з сесійної трибуни депутат Смілянської міськради Олександр Ткаченко. На його ім'я, запевнив депутат, надійшло кілька відповідних звернень від громадських організацій Сміли та, зокрема, трудового колективу праць Міломаш. Люди висловили занепокоєння щодо намірів встановити пам'ятний знак Анатолію Шпаку та наголосили, що краще б воліли бачити на центральних вулицях міста гарно обладнані пішохідні та велодоріжки, гарне освітлення тощо. Теж ніяк не місця скорботи. На підтвердження сказаного депутат Олександр Ткаченко зачитав звернення голови правління праць Міломаш Олександра Мелька. У своїх виступах працівники зазначили, що на 181-ю річницю історії підприємства не встановлено жодного пам'ятника колишнім його керівникам, включаючи його засновника графа Бобринського. В зв'язку з даною подією трудовий колектив праць «Міломаш» доручив мені як голові правління підприємства звернутися до керівництва «Сміли», щоб донести думку трудового колектива та мешканців нашого міста та попросити владу об'єктивно та зважено вивчити дане питання, враховуючи думку трудового колективу та мешканців міста Сміли. Було засідання комісії, це по-перше. По-друге, було прийнято нами з вами всім разом рішення про перенесення меморіальної дошки. Ми приймали таке рішення про перенесення меморіальної дошки з будівлі адміністративного корпусу машинобудівного заводу до будівлі 67К, але рішення воно не реалізоване, тому що не виділена ні земельна ділянка, ні согласований, як це буде виглядати ця меморіальна дошка. Буквально вчора вечором ми збиралися з даного приводу. Відділ культури зараз займається, вони написали листа у культурну спадщину, вже відповідь підготовлена, найближчими днями тоді прийде дана відповідь. Ми збираємо знову комісію, тому що зроблені там певні були кроки, будуть проаналізовано, зроблена комісія зробить свої висновки. Можливо, нам прийдеться відмінити рішення, тому що, можливо, ми з вами поступили чесно неправильно, ми вже будемо діяти згідно висновків комісії і будемо йти згідно чинного законодавства. Тут не говориться саме чи Шпак, чи Банніков, чи хтось інший. Тут говориться про процедуру проходження саме встановлення меморіальних дошок або пам'ятних знаків. Тому комісія напрацює висновки, і по висновкам комісії буде підготовлено або проєкт рішення, або дійсно доповідь на сесію, що ми з вами прийняли рішення. Або відмінили дане рішення сесії, йшли по закону, як то буде, потрібно визнавати свої помилки, або рухатися в законному напрямку. Тому дякуємо, Санаторіч, вже 4 чи 5 звернень надійшло з даного приводу. Я думаю, що потрібно поставити крапку на цьому, тому що це щоденно, телефонних дзвінків куча. Є одна сторона і друга, нам треба прийняти нейтральну сторону і рухатися в законному напрямку.